Будемо сподіватися, що цей процес вже в роботі, можливо, просто на загал це не оголошується. А взагалі, якщо говорити, що ми отримуємо так літаки, які можливості ми будемо мати з більшою кількістю літаків у своєму розпорядженні? Перше, треба розуміти, що літаки ми отримаємо задля вирішення завдань нашого наступу. Тобто, і елементарно більша кількість літаків дозволить нам проводити більш масштабні наступальні операції, тому що ми матимемо можливість прикрити більшу кількість військ від можливих ударів противника. Друге, якщо ми говоримо про ті літаки, які передаються нам, ну, наприклад, з тої самої Польщі або Словаччини, це питання відкрите, повторюю, ми можемо так трошки фантазувати з цього приводу, то ми розуміємо, що ці літаки є модернізованими, і ці літаки відповідають або мають відповідати певним стандартам НАТО. І я можу зробити таке припущення, що на цих літаках вже встановлені системи, які дозволяють використовувати більш розширений спектр озброєння. В тому числі, мені дуже хочеться на це сподіватися, ми матимемо можливість застосовувати більш далекобійні ракети для нанесення ударів в глибину як бойових порядків, так і території противника, використовуючи саме такі літаки. Ну і третій варіант, як деякі експерти стверджують, я не є таким видатним фахівцем, взагалі не є фахівцем у авіації, я можу тільки розглядати це питання з точки зору загального співвідношення сил та засобів і потреб війни. Треба розуміти, що ці літаки щонайменше не гірше від російських літаків за рівнем своєї модернізації, за рівнем там систем наведення і ударних систем озброєння. Тобто це однозначно і в кількісному і в якісному сенсі покращить наша ситуація на полях битв.